нас в ефірі поки що наймолодші, так, із гостей, які на сьогодні були, але найменш досвідчений та талановитий. Микола Гузік у нас у студії, учасник проєкту у рамках школи «Агенти змін діти». Серйозна така назва. Вітаємо, доброго ранку. Доброго. Як прокинувся? Добре. Сонце. Сонце, тобто, вийшло, так, вже? Ну, сонце вийшло, вже так. Подивився в вікно, класно, ранок, літо. Погода тепла, тільки так. Щось творити. Ага, хмар так. Немає, ми вам набрехали зранку, якщо що. То настрій уже, в принципі, такий бойовий, націлений на дії, мабуть. Так? Ну, тобі не звикати, ти в школу, мабуть, ще раніше прокидаєшся, аніж на ефір. Ну, взагалі, так, десь приблизно такий час, плюс-мінус. Тож... Давай поговоримо трішки про твій проєкт. Взагалі, що це за проєкт, розкажи нам. Це проєкт «Школа агенти змін діти» за підтримки «Підлітки змінюють громади в Україні через громадянську освіту». Ну, в цьому проєкті підлітки із 8 по 10 клас віком реалізовують свої мрії, свої проєкти. Досягають вони кінцевим своїм результатом – це реалізації свого проєкту. Обіцяють, що буде проєкт так, життя, так реалізований. Ну, вони щось хочуть, роблять свої пропозиції, роблять свої, так сказати, заохочення, так, потім презентації до цих проєктів. І вже починають набирати якісь оберти, починають його реалізовувати, нехай навіть в електронному вигляді. Ну, а потім його вже реалізовують. Проєкт, скільки ви взагалі, з яких частин складається і що потрібно, щоб взяти участь? Ну, взяти участь для того, щоб просто взяти участь, потрібно написати есе на тему, яким я бачу 2048 рік. Зазирнути в майбутнє. Ну, зазирнути в майбутнє, якщо я щось зміню, якщо я щось зроблю, то яким буде 2048 рік. І ось потрібно написати було есе, потім вибирали дітей, хто краще написав. Нам розповідали, що вибрали третину. І я теж попав у цю третину, і потім нас два етапи просто навчали, нам розповідали, як реалізовувати такі проекти, нам все це розповідали, пояснювали. А потім, після першого етапу, нам сказали зробити в електронному вигляді свій проект, як його можна реалізовувати, взагалі, що це буде за проект. І потім, після другого етапу, у нас було домашнє завдання – реалізувати до кінця весни цей проект. Скільки взагалі думав над своїм проектом? Розкажи трішки про нього. Ну, якщо чесно, мені вже давно хотілося просто вільно кататися на велосипеді. Я можу на ньому кататися, і не проблема навіть дорога, а проблема те, що його немає куди поставити. Ну, а просто прив'язувати на кожному кутку до паркану або до стовпа якогось – це не зовсім, зручно, так, напевно, так? Так. Ну, і по безпеці. Це вже не перший гість, який нам говорить про цю проблему, але перший гість, який запропонував реальний шлях до вирішення, так? Ну, і ось я вирішив зайнятися саме цим проєктом, іти до кінця. Ну, і в мене нібито як все вийшло. Ну, я на другому етапі прослухав, які можуть бути помилки, які можуть бути негаразди. Тому я вже був підготовлений до дечого. Ну, і тепер я, уже реалізовував, просто йшов, крокував потроху. Тобі хтось допомагав його вдома створювати, чи ти так сів сам все? Ні, я із татом працював, але без допомоги якихось, чужих незнайомих. Звичайно, були спонсори, були якісь робітники, які трохи допомагали. А так, взагалі, самі паркування, наприклад, я тільки з татом робив. Трішки про проєкт. Як взагалі проходить там? Скільки тренерів, можливо, які з вами працюють? Тренери були, так сказати,
Можливо, спікери, які вам щось розповідають? Так. Було близько. Ну, такі, які є організаторами проєкту, які взагалі тренери, то десь, мабуть, четверо таких. І було ще... Ну, загалом велика кількість була тих, хто допомагав. Ну, взагалі, близько 10 точно було. Ну, це доволі таки серйозна цифра. Так. А вас скільки учасників, які потрапили все ж таки у майбутній тур? Ну, підлітки. Тур, так. То, 22. 22, тобто, я сказала, третя частина, так, лише от, потрапила? На третю частину вже буде йти відбір, з якої відберуться лише половина дітей. А потім ще, я так зрозумів, це буде вже йти до кінця. В самому останньому етапі вже залишиться лише одна дитина, переможець. Угу. А як я розумію, коли залишиться одна, будуть реалізовувати цей проект, ну, який переможе, так? Чи що обіцяють взагалі? Обіцяють, що будуть вести за кордон, вже буде там різні спілкування із різними людьми, вже, ну, вже такий більш серйозний етап. А як ти, власне, будеш реалізувати свій проєкт? Ну, те, що ти запропонував. За допомогою інвесторів, які все ж таки зможуть допомогти цьому? Чи є якийсь іще шлях до вирішення? Ну, я навіть в цьому не знаю, бо я... ну, ось, уже цей... ну, зараз уже цей етап вирішили саме... проєкт цей вже виповнили, зробили. Угу. А як щодо... Щодо реалізації, це ще все попереду, тому напевно, що... Напевно, ще дійти потрібно, а потім вже говорити про реалізацію. Ще дуже багато етапів. А де хочеш, щоб були розташовані велопарковки? Біля магазинів чи біля... Вже деякими розташували. Спочатку, коли я лише думав, коли я створював це все в електронному вигляді, то я багато, я і 70 штук, мабуть, сказав, ну це так, щоб уже все зразу встановити. А потім мені сказали, що ні, не спіши, не поспішай, розпочни зразу там з 5 або з 8 штук. Ну я подумав, ну добре, нехай буде. То й справді вийшло, що поки що, ну так, в можливих розмірах, то якраз я встановив 5 штук. То встановив я біля 6-ї гімназії у нас, ну, по місту Полтава, біля 38-ї школи, біля, ну, а біля 38-ї школи дві я встановив. Далі біля церкви в селі Горбанівка, ну, Горбанівська, храм Різдва Богородиці. І в клубі в селі, ну, біля клубу в селі Тростянець. Ну, ми звернулися до Щербанівської сільської ради, але нас направили, що там він більш потрібний, тому там... Обирали там, де більш потрібні, ну, за межі вже Полтави, вже пішли по області, так, по району. А що ж, я бажаю тобі, щоб всі твої починання здійснилися і щоб 70, ти сказав, велопарковок має бути. Ну, як мінімум, так? Так, як мінімум 70, а як максимум, скільки тобі буде завгодно. І взагалі, щоб на кожному кроці вони були, щоб могли люди кататися і діти загалом також. Так, тож знайте, завдяки кому вам є де припаркувати вашого залізного коня. Тому що, справді, агенти змін, ну, неспроста нас названо навіть цей проєкт саме так, тому що от у нас один агент був сьогодні на ефірі, за що ми дуже тобі вдячні.